У минулому відомий боксер, який прославив Донеччину, а тепер – мешканець одного з соціальних центрів Дніпра. Віктор Мірошніченко народився в Ростові-на-Дону, проте у дитинстві з батьками переїхав до України. Тоді ж, коли був Совєтський Союз, тут відкривалися ці вугільні місцерождення і приглашали сюди людей. І мої батьки приїхали сюди. У школі Віктор почав захоплюватися боксом. Першим успіхом у спортивній кар'єрі чоловіка стала бронзова медаль на чемпіонаті СРСР, потім срібло на Олімпійських іграх, а далі ще кілька нагород на кубках і чемпіонатах світу. Та після гучних перемог спортивна кар'єра Віктора закінчилася. Ким тільки не працював чоловік – тренером, м'ясником, начальником швацького цеху. Але завжди у рідному Донецьку. Каже, ніколи не думав, що одного дня залишиться без домівки через російську агресію. Це вже коли почали стріляти, коли там розрушення пішли, да, от тоді стало страшно. Та навіть тоді Віктор їхати з дому не хотів. Проте згодом його все ж таки евакуювали волонтери. Евакуювали ми його із больниці. У нього були переломи ключиці, всякі бедра. Нам показували знімок у больниці. Розказав він, що виїхав син, який болен умом. У Донецьку залишилася родина Віктора, проте з ними він зв'язок не підтримує. Тож єдиною розвагою для чоловіка залишається спілкування з сусідами по кімнаті. У центрі соціальної адаптації їх цілодобово доглядають. Ми просто просимо людей, тих, які пожилі, які не можуть за собою ухажувати, пожалуйста, дзвоніть в Остоксос, ми завжди вас зустрінемо. Я просто прошу людей евакуюватися, тому що не можна доводити себе до таких страшного стану. Віктору 65 років. Чоловік каже, хоч він і народився у Росії, але себе вважає українцем, бо все життя прославляв нашу державу. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».